На параолімпіаді в Лондоні Львівщину представляли 12 спортсменів. Серед них Антон Дацько. Коли йому було 16, хлопець впав з дерева та отримав травму хребта. Відтоді не без допомоги реабілітологів, чи не найбільшою розрадою для нього став спорт. Антон займається фехтуванням з 2003-го. Нині він майстер спорту та срібний призер 14-х параолімпійських ігор. Я на такому рівні, що нема таких суперсильних суперників, яких я не можу виграти. Тому зі всіма я старався налаштовуватися, але старався не хвилюватися, так сказати. Тому що от в фіналі я програв дуже сильному китайцю Ху Даолінг. Він олімпійський чемпіон Пекіну, він чемпіон світу 2010 року. Мені вдалося від нього його побороти в катанні 2011 року, але на цьому старті я йому поступився, посівши друге місце. А от на шаблі, незважаючи на мою хорошу підготовку і на те, що я також мав реальні шанси поборотися за медалі, я не зміг побороти своє хвилювання. І я от в такому бої за вихід в четвірку, я фехтував також сильним суперником, але я програв йому, можливо, тому що я отримав 4 штрафних укола. Це коли я просто від хвилювання я починав раніше бій до команди, і мене суддя покарав. Поступився 15-13, ну, нічого, так якби, стараюся не падати. Ну, звичайно, я взяв друге місце на рапірі, і настрій не дуже погіршився. Але буду тренуватися, буду і далі працювати над собою. Були такі рекреаційні ігри, на яких я перший раз познайомився зі спортом, мене це дуже захопило. І я собі подумав, що якщо не спортом, тоді я взагалі не зможу повноцінно продовжувати життя. І я з того часу хотів займатися спортом. Праця, вона потім дає результат. Та якби, звичайно, що я старався, це є і моя заслуга, що я хотів якнайбільше, якнайкраще виступати. Але от коли працюєш і коли вся робота зроблена добре, тоді і результат він повинен бути. Роман Павлик також заслужений майстер спорту та вже з легкої атлетики. В Лондоні він здобув аж 4 нагороди – 2 бронзи та 2 золота з категорії «Біг на дистанцію 200 метрів» та «Стрибки в довжину». Чемпіон ділиться – аби перемагати, потрібно важко працювати. Я спочатку бавився, не серйозно займався, а коли закінчив школу, вже по техніку почав займатися серйозно. Ну, про олімпіади я не думав, просто для себе займався, хотів щось трошки більше, щоб попасти на світ чи Європу, побачити країни. Було таке, що я вже не хотів займатися, вже тяжко, важко, але терпів, а потім раптом через пару днів з'являється бажання, і хочу далі займатися, і хочу, і буду займатися, і потім знову не хочу, і так буває. Поїхав на Олімпіаду, на Лондон, на Олімпіаду, і теж там тиждень побув на тренувальних зборах, акліматизацію проходили, і все нормально, і потім я відчув себе, що я можу боротися за медалі. Сестра чемпіона розповідає, коли Роман змагався, родина ні на хвилину не відходила від телевізора. Тримали кулаки і дорослі, і малі. Чекали, дуже переживали, тому що і півфінали дивилися, а фінал то взагалі аж серце за грудей розкакувало. Кулаки тримали, і тут повні емоції були. Перші медалі, ну а золото, як взяв в стрибках і 200 метрів, то аж не вірилося. Що попросиш, він завжди допоможе, ніколи не скаже, що не хоче, не може. Ну, більшість він часу проводить, звичайно, що на тренуваннях. Дома, так от, щоб побув вдома субота, неділя, а так цілий тиждень тренування, і фактично от, зранку до вечора. Дідусь та бабуся Романа перемогами внука не натішаться. Одна з їхніх мрій вже здійснилася. Хлопець побачив світ. Настав час, аби здійснилася ще одна. Ще має мати хату і файну жінку. Щоб він тепер поправився і тренувався, а може женився, хто знає. Мені би більше хотілося, знаєте, щоб він трохи займався і сім'єю, ну все буде гонив і гонив, як говориться. Однак оце бігав-бігав не так легко дається. Тренер Романа розповідає, перемоги – це результат виснажливих та довгих тренувань. Він попав до мене ще хлопчиком, інвалідом.
некоординованим, не сильним, не координував нічого. І методом тренувань, цих важких тренувань, це легко не дається, дуже важко. Через що він, але він в чому був, що дисциплінований, приходив і виконував це все. Якщо зараз порівняти з тим, як він прийшов і який він зараз, його не пізнають. І вчителі в школі, яка він став здоровим, реабілітував себе повністю. То, що робить фізична культура і спорт. Це не розваги, а це робота. І ці медалі, то стільки труда і поту вложено в це, через що в світі це дуже і ціниться. Якби то не цінилося, так би не поважали, призовіці би не давали, не було би такої боротьби і те. То це просто для цього, хто не знає цього, не перейшов, то може от так собі подумати, що розваги. А то ваше любого, любої роботи. Деколи йому бачу важко, важко, але робить, слухається, приходить. Ні, тренувань не пропускає нічого. Ну, відповідальність, відчуває відповідальність. Як би там не було, параолімпійських призерів чекає щедра винагорода. Кабінет міністрів виплатить преміальні спортсменам по 700, 500 та 350 тисяч гривень відповідно за золото, срібло та бронзу. Також кожен представник збірної може безкоштовно оздоровитися у Східниці. Зараз вирішується питання про їхнє відзначення. Хочу тільки зауважити, що з боку держави буде зроблено дуже великі грошові премії для спортсменів, хто виборов золоті, срібні і бронзові медалі на Паралімпійських іграх. Це навіть дуже велика сума, якщо так порахувати 4 медалі Романа Павлика, то це достатньо велика сума буде його преміальних. Кожен учасник львів'янин, представник Львівщини в складі збірної команди України отримає місячний відпочинок за рахунок фонду обласного фонду соціального страхування в Східниці. Вони будуть мати змогу оздоровитися, відпочити безкоштовно. Ми очікуємо, що місцеві органи влади, зокрема для Антона Дацька і для Романа Павлика, виділять земельні ділянки для індивідуального будівництва. Це також буде допомога. Ну і вирішимо ще про цінні подарунки. Нам треба більше дбати про те, який побут загалом для людей неповносправних. Чи в нас є доступність в житла, чи в нас є пандуси на вулицях, чи людина може пересісти в громадський транспорт, чи в нас, вибачте, є можливість відвідати театр, відвідати інші заклади культури. Цього, очевидно, в нас немає, і туди мали би скеровуватися громадські кошти, державні кошти, для того, щоб людина з інвалідністю відчувала себе в суспільстві повноцінною людиною. У нас трошки є, ну, таке, якби я би сказала, перебільшена в сторону спорту. Невелика група спортсменів, маючи добрі умови підготовки, очевидно, і перед ними треба скласти капелюха, бо це герої, люди, які подолали себе, показали приклад всім іншим, як з інвалідністю можна переживати. А наразі спортсмени відпочиватимуть. За місяць вони наберуться сил, а потім знову розпочнуть тренуватися, аби досягати нових спортивних вершин. У Олени було 2 сини, але жінка завжди мріяла мати дівчинку. 7 років тому одна зустріч змінила її життя. Ми пішли в інтернат, побачили дівчинку і почали з нею спілкуватися. Ми її брали до себе на вихідні, на канікули. І це тягнулося більше року. Потім ми вирішили взяти її в сім'ю, тому що нереально було з нею розставатися щоразу. Щоразу знову зустрічатися. Це було травматично і для неї, і для нас. Перша зустріч була. Напевно, ми тоді поїхали всією сім'єю, і хлопчики вибрали її, власне, вона їм найбільше сподобалася. Вона сказала, що та, беремо ту маленьку, і ми її взяли. Але, власне, друга зустріч для мене була дуже такою, знаєте, значущою, тому що спрацювала таке, як кажуть, сарафанне радіо. Я приїхала до неї вдруге, і діти вже їй сказали, що я приїхала. Ота приїхала, яка до тебе приїжджала тоді. І вона оце почувши, десь порядка 6 чи 7 класних кімнат було в приміщенні, і вона от з кінця коридору до мене бігла, то як в кіно, знаєте, вона бігла, кинулась мені на шию, обняла, кричала «мама» до мене, другий раз мене бачучи, відповідно. Ну і цим було сказано все, принаймні для мене. Наталя також не забуде першої зустрічі зі своїми майбутніми дітьми. Я черговий раз приїхала в дитячий будинок з подарунками для діток, і забіг Антон. Сів мені на руки і перший раз мене побачивши, назвав мене мамою. Ну і відповідно вже почався цей процес. Тобто я частіше вже приїжджала до нього, а пізніше виявилося, що в іншій групі є його рідний братик.
ми познайомилися тоді з Андрійком, і я їх провідувала, приїжджала частіше, і коли час так минав, ті от прощання, коли я вже їхала від них, це були такі сльози, вони не хотіли залишатися. І через рік я їх усиновила. Вчаться вони дуже добре. Звичайно, поведінка, дітки дуже активні. З поведінкою в нас гірше. Але ж Антон ходить на бойовий гопак, вони займаються плаванням. Андрійка в нас гарно танцює. І вчаться вони теж добре. А бачу я, звичайно, їх дуже щасливими, вихованими, такими з хорошим майбутнім. Я їм завжди пишаюся, і вони мною теж. Самий такий поступок, який я в тому житті зробила, самий розумний і самий такий, яким я сама пишаюся, це усиновлення моїх дітей. А ось Світлана слово «мама» за день чує кілька десятків разів. Її сім'я, маючи вже 7 дітей, взяли на виховання ще 3. Жінка згадує про перші хвилювання від знайомства, про недоспані ночі вагань і про щастя, коли нарешті вирішила забрати дітей до себе назавжди. Ми спочатку шукали 2 дітей, а потім важко було знайти 2 рідних. Ми хотіли, щоб це були рідні діти, а коли ми приїхали в притулок на Левандівку, ми побачили їх 3. Найменші 2 були тільки вчора забрані від батьків. І коли ми їх побачили вперше, то можете собі уявити, які вони були налякані, а ми, напевно, ще більше. Тому що вони плакали, боялися всього. І видно, що дітки такі були, що з ними ніхто не займався. Нам було дуже страшно, і коли ми їх побачили, то ми зробили 2 місяці паузу. Тобто ми поїхали на них дивитися, і нам стало дуже страшно. І ми 2 місяці, це не було сну, це не було інших думок тільки про тих дітей. Але все ж таки потім не було куди нам діватися, ми поїхали за ними і їх забрали. Наші діти дуже чекали їх, тобто вони готові були, ми спільно з ними говорили про це, що ми хочемо створити прийомну сім'ю. Спочатку вони збентежилися, як це буде, тому що вони дуже дружно живуть, дуже люблять один одного, і тут вони не знали, як вони, тобто діти самі не знали, як вони сприймуть чужих дітей, але ми їм пояснили, що це вже не чужі, це наші діти будуть, якщо вони будуть, хто би там не був. І чекали, тобто якщо треба було їхати дивитися, то дівчатка старші проти були, каже, це не базар, дивитися нема чого, вибирати нема чого, всі діти потребують. І нічого, спочатку було важко, дуже важко, але потім здружилися. Чоловік Світлани, отець Орест, ділиться, завжди мріяв мати багатодітну сім'ю. І хай там що, як би не було важко всіх їх нагодувати та зодягнути, отець, як ніхто знає, не в матеріальному щастя. У нас був такий випадок нашої доброї знайомої, на жаль, трагічно загинула дитинка. Ця дитинка, вона була настільки розумна, і я би так сказав, вона мала якийсь дійсно не від людей, не від цього світу стан душі. То одного разу, коли вона проходила повз сиротинець, вона казала до матері, каже, мамо, а що це таке є? Каже, це будинок дитини. А чому? Це є діти-сироти. А чого їх ніхто не забере? Якби кожен взяв по одній дитинці, то б таких дітей не було. Це одне було і друге. І, власне, оця жінка розповідала нам, коли вона, прийшовши у сиротинець, зауважила. Каже, от ваша дитинка впаде, вдариться. Вона комусь плаче, мамі плаче, татові плаче, бабусі плаче, дідусеві плаче. А ці діти, каже, вони не мають кому плакати. Це було лише, хіба так сказати, додатковий стимул до того, щоб цей крок нарешті зробити. Нині велика сім'я вечорами збирається у вітальні, і батько читає дітям життя святих. Діти розповідають, ще буває створюють свій власний оркестр, оскільки чи не кожен в хаті грає на якомусь музичному інструменті. Також багато подорожують. Вже зробили, погуляли, тато нам читає життя святих, а потім перед тим ми можемо беремо якийсь картон, папір і вирізаємо всякі відкритки. А у вільний час, чи улітку, чи так, то ми їздимо з мамою, з родиною на море, взагалі подорожувати.
Загалом Українська греко-католицька церква плідно намагається охопити всіх сиріт християнською турботою, дати можливість кожній дитині зростати в люблячій сім'ї та попередити сирітство. Комісія УГКЦ у справах родини працює як з окремими сиротами, так і з цілими сім'ями, які взяли до себе дитину. Комісія родини ОГКЦ веде дуже велику плідну працю у цій сфері. Найперше, ми ведемо групи підтримки для батьків, котрі взяли, чи мають усиновили дитину, чи мають прийомну дитину. Власне, з такими батьками ведеться раз на місяць така група підтримки, де тих чи інших сфер стараємося дати їм допомогу. Це є також як духовну допомогу, тобто цей духовний супровід, як і також стараємося надати їм цю кваліфіковану допомогу в тій чи іншій сфері. Так само проводимо розмови з тими дітьми, тобто відбувається, коли відбувається зустріч, вона ведеться окремо з батьками, а окремо ведеться з дітьми. Тобто де дітям також дається глибше впізнати це бачення батька чи матері, щоб вона могла глибше зрозуміти його. Ми розуміємо, на сьогоднішній день є те, що дитина, яка є маленького віку, вона має ще можливість бути усиновленою чи потрапити в прийомну сім'ю. Але коли говорити про підлітка, на жаль, він вже не має такої можливості. І тому, щоб вони також відчулися, що вони є членами сім'ї, ми хочемо і зараз запроваджуємо таку програму, де би був цей супровід вести з цими дітьми, щоб ними можна було говорити з молодими особами, щоб вони також виростали цінноправними, повноправними членами цієї родини, що пізніше могли створити також і свою сім'ю. Марія – права рука отця Богдана. Вона сама взяла на виховання двох близняток. Гірко зазначає, хоч на Львівщині сімей, які хотіли б всиновити дитину, побільшало, все одно десятки сиріт, ймовірно, так і не дочекаються своїх мами та тата. Я зустрічаю багато людей, які задумуються над тим, що взяти дитину в сім'ю. Чи взяти дитину, чи брати на вихідні і зустрічатися. Але є певні якісь такі, напевно, стереотипи, бар'єри, які людям заважають. Можливо, це є страх перед чимось незнаним, страх перед, не знаю, генами, якимись, ну, взагалі, та, тобто, як це буде відбуватися, страх перед якоюсь відповідальністю. І я думаю, що ще важливою такою річчю це є несприйняття соціумом, так, тобто, я десь буквально тиждень тому спілкувалася з одною студенткою, і вона каже, ну от я так собі задумуюся над тим, що я би хотіла усиновити дитину. Я кажу, ну і що ти далі про це думаєш? Вона каже, мене всі відмовляють. Каже, що не було нікого, з ким би я там. Мене відмовляють батьки, мене відмовляють друзі. Та? Тобто, от, якщо навіть в когось виникає бажання зробити якийсь такий крок, немає соціуму довкола, який би сприйняв це як позитивну якусь річ. Дуже велика проблема з сімейними групами, де є 5-6 дітей. Так, ну і в такому випадку дуже важко якось зреагувати, та, ну, тому що дітей не можна розділяти і не знаходиться досить багато таких людей, які готові взяти 5-6 дітей в сім'ю. І якщо в сім'ї діти отримують любов та турботу, то в інтернатах та сиротинцях вони нею обділені. Зробити так, аби діти не відчували цієї нестачі – головна місія Центру опіки сиріт. Десь діти, які живуть в сім'ях, не можна сказати, що вони є сироти, тому що вони мають вже тих рідних людей, які чи їх всиновили, тобто це вже є по закону їхні рідні батьки, або живуть в сім'ях, дитячих будинках сімейного типу, де зрештою ці люди, які є опікунами, є менше дітей, і вони десь можуть більше уваги приділяти, зокрема, цим дітям. В школах, інтернатах, дитячих будинках є набагато більше дітей, хоча є розподілено також цих дітей по, ну, вихователі, є вчителі і так далі. Тобто важко сказати, що вони є обділені увагою чи любов'ю, але зрештою те, що відбувається в сім'ї, коли батьки набагато більше є часу і розуміють, люблять цю дитину, дійсно так, батьківською любов'ю, це цього, напевно, бракує тут. Стереотипи носять негативний характер про заклади інтернатні і, зрештою, дітей-сиріт, які живуть в тих закладах. Звичайно, що, напевно, наша головна мета – це доносити правдиву інформацію і, зрештою, дійсно ламати ці стереотипи, бо далеко так не є. Ці працівники, які працюють в школах-інтернатах, я би сказав, виконують колосальну роботу. Власне, вони є тими людьми, які мають замінити для цих дітей батьків, вихователів і, зрештою, провідників по житті. Тому що це є ті люди, які вчать дітей-сиріт, зокрема, жити, любити і десь розвиватися, навчатися.
Тобто це дуже важливі особи і, врешті, напевно, дуже негативно ними сприймається навіть така думка суспільства, коли говорять щось негативне про інтернат. Врештою, якщо подивитися, негативне можна знайти і в будь-якій сім'ї, будь-якій школі чи іншому навчальному закладі. Але питання, на що ми робимо акценти? Якщо ми намагаємось допомагати цим дітям, то ми, звичайно, що негативи будемо виправляти і намагатися старатися дійсно дітям показувати добро і вчити їх це добро чинити. Волонтери Центру опіки сиріт вчать дітей сприймати життя як божий дар, не бути корисливими, а самим безкорисливо творити добро. Вони намагаються бути завжди поруч, разом з дітьми. Андрій став волонтером організації 2 роки тому. Каже, щирі дитячі усмішки безцінні. Завжди вони щиро підходять, тобто вони без комплексів, підходять, щось починають говорити, обнімати, і ти просто відключаєш свою думку, яка, ой, а що інші скажуть, і починаєш з тої дитини бавитися і просто на її рівні, причому навіть не знаєш, чи ти, бо можна подумати, що ти опускаєшся до її рівня, ти там ходиш, повзаєш, але насправді, може, навіть і піднімаєшся, бо там такі щирі відкриті лиця, що нам ще іноді навіть трошки далеко старшим, вже куча стереотипів, всяких комплексів, а от у дітях це просто. Основними принципами своєї роботи у Центрі опіки сиріт називають перш за все духовне виховання дітей. Оці разом з волонтерами регулярно організовують різноманітні акції, одноденні та багатоденні зимові та літні табори, виїзди за місто. Чимало уваги приділяють і фізичному вихованню, називаючи спорт способом забрати сиріт з вулиці. Ось ця бойова дівчина Вікторія мріє бути спортсменкою. Вона залюбки нападає на ворота та перемагає своїх однолітків хлопців. Її батьки розлучилися, коли їй було 3 роки. Відтоді вона живе з бабусею та навчається в інтернаті. Та за батьками все одно сумує. Зараз вони приїжджають до мене, спілкуються зі мною. Найбільше мені подобається тато, ніж мама. Мама просто, як там, тато веселий, катає мене. В нього є мотоцикл, катає всюди. Коли в мене день народження, то він приходить до мене. Я живу з бабусею, вона мене розуміє, вона мене любить дуже. І коли в мене щось не гаразди, то я завжди звертаюся до бабусі. Чи робить щось держава для того, аби таких, як Вікторія, ставало менше? З 2006 року по 2009 різко у нас пішли прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу. Це було зв'язано з тим, що на кожну дитину-сироту, дитину позбавлену батьського піклування, держава виділяла 2 прожиткових мінімуми на кожну дитину і 35% грошової винагороди від тих 2 мінімумів батькам-вихователям. З 2008 року держава всім діткам, які під опікою, тобто бабусям, дідусям, тьоткам, вуйкам, хто взяв дітей, виплачує 2 прожиткових мінімуми на кожну дитину щомісячно. І це стало дуже суттєвим фактором, що ми забрали дітей з закладів, інтернатних, сиротинців. Тобто діти мають змогу виховуватися в сімейному колі. Тому що навіть яка би не була бабця з дідусем добрі, якщо вже там стало, що діти посиротіли чи були позбавлені батького піклування, на свою мізерну пенсію їй було виховати тяжко. Ця державна підтримка у вигляді 2 прожиткових мінімумів на кожну дитину. Це є досить таке високе підспір'я, щоб родичі забирали своїх дітей і не допускали, щоб вони виходили на інтернатні заклади. На сьогоднішній день в нас в області 2821 дитина-сирота, дитина позбавлена батського піклування. Майже 83%, якщо в відсотковому еквіваленті, в нас діти перебувають у сімейних формах виховання. Пріоритетом на сьогоднішній день якраз і є сімейні форми виховання. Що це таке? Це є усиновлення. Як найвища форма – це є опіка, піклування, прийомні сім'ї та дитячі будинки сімейного типу. Прийомних сімей у нас на сьогодні є 90, 21 дитячий будинок сімейного типу. І останні діти, в яких виховується десь порядка 372 дітей, і понад 2000 дітей у нас є під опікою піклування рідних і близьких. Від початку року усиновлено вже майже 50 діточок, то є станом на вересень, на жовтень воно вже буде більша цифра, просто на сьогоднішній день ми маємо таку цифру. У нас пріоритет національному усиновленню, це виключно вже 7 років, є тільки наші громадяни можуть, якщо діти усиновлюються, в порядка 6-7 дітей щороку іноземцями усиновлюються, це дітки, які мали певні вади здоров'ям і дітки, від яких відмовились національні усиновителі.
Однак проблема сиріт не буде вирішеною доти, доки кожен українець особисто не усвідомить її масштабів та доки сам не захоче словом чи ділом допомогти цим дітям, яким так бракує тепла та спілкування.